Інкой, огляд маркетплейсу, продажі за кордон з України, про головну статистику, про цікаві дані, про вартість продажі на цьому маркетплейсі. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. І перейдемо, яку статистику спочатку вони викладають самі на своєму маркетплейсі про себе. Пінкой це тайванська платформа електронної комерції, що зосереджена на продажу оригінальних дизайнерських товарів у Східній та Південно-Східній Азії, розташована в Тайбеї. Пінкой група розширила свій бізнес до Пінкой онлайн ринок, Пінкой Експірієнс, Ремісничі майстерні та досвід, Пінкой Кулчер та Creative Investment Fund – в березні 2016-го Пінкой придбала Ічі японську платформу електронної комерції рукоділля. А в 2020-му Пінкой запустила Пінкой for Business універсальне онлайн рішення для оптової торгівлі. Пінкой головне. Засновники. Пітер Єн, Майк Лі Мейбл Лін. Рік заснування 2011-й. Мови. Традиційна китайська, спрощена китайська, японська, тайська та англійська. Працює в ринках Тайвані, Японії, Таїланду, Материковому Китаї, Гонконгу, Макао, США, Канаді та інших міжнародних ринках. Друзі, якщо вам цікаво продавати до Шато Канади, ця позиція тут є. Мова англійська є. Варто теж спробувати, якщо вам це цікаво. Інкої статистика на самому маркетплейсі. Основний клієнт цього маркетплейсу – 25-44 роки, а люди, які люблять жити зі смаком, зі смаком жити. Продано товарів більше 12 мільйонів. Учасники більше 5 мільйонів. Глобальна присутність 93 країни. Товарів для продажу 2 мільйона 300 та зростає. Зверніть увагу ось на цю невелику позицію. Тобто конкуренція по лістингам по карткам товарів у вас буде набагато нижче, ніж на ЕЦІ. Ще, що цікаво перший раз бачу, щоб Marketplace в своїй статистиці відображав, який у них рейтинг Web100 та Google Play. Рейтинг web 100 у них 4,9 з 5, а рейтинг Google Play 4,8 з 5. Активних магазинів не так вже багато для маркетплейсу, 32 тисячі та зростає, тобто конкуренція не така неймовірна, як на Еці. Подивимося статистику SimilarWeb, що по цьому сайті є. Пінку з 2011 року працює, працівників 51 200 чоловік, дохід середній річний 25,50 мільйонів, 25,050 мільйонів. Global rank — позиція в цілому по світу цього сайту 12 442. По країні позиція номер 225 а по Тайвані номер 2 Ось така статистика по сайту. Потім ми з вами дивимося зараз про статистику, скільки в середньому приходить відвідувачів за місяць. А середня кількість візитів 4,8 і мільйони. Якщо подивитись серпень, вересень, жовтень. То в серпні було найбільше близько 5 мільйонів, а от вересні-жовтні 4,8 мільйонів. Що ще цікаво? Середня тривалість візиту 3 хвилини 41 секунда. Відмови 52-30%. А сторінки, які відвідують за візит, приблизно 3,96 сторінки, майже 4 сторінки. Це також важлива і цікава інформація. Дивимося з вами далі. Так, пінкой статистика Жінки-чоловіки жінок приходить на пінкой 55,22%, чоловіків 44,78%. Статистика за віком. Вік 18 24 приходить близько 25%, вік 25-34 приходить близько 41% на цей маркетплейс. Вік 35-44 – близько 20%, вік 45%, – 8,38%, вік 55-64 – 4,14%, вік 65 2% та трішки більше. Йдемо далі. Так, пінкой по країнам. Звідки з яких країн по статистиці SimilarWeb, Веб приходить процент людей із цих країн? З Таніван приходить майже 66%. А з Гонконгу приходить майже 14% відвідувачів. З США приходить майже 7% відвідувачів. А з Японії майже 4% відвідувачів, з Китаю 2%, інші країни розбиваються 8-23%. З яких соціальних мереж найбільше приходять відвідувачі до Пінкой? Найбільше приходить з Facebook, Facebook 58,32%, YouTube 20,29%, Інстаграм 5,58%, Pinterest 4,03%, Twitter 3,26% та близько 9% інші відвідувачі з інших соціальних мереж. Скільки коштує продавати на напінкой. Друзі, що цікаво, перевірила усі сторінки по продажам, по скільки вартує продавати на напінкой. На жаль, вартість депозиту, процент депозиту, який взимається з людини, яка там продає, не написано. Можливо, це розглядається в кожному магазині окремо. Можливо, я не помітила, ви можете перевірити. Тобто, всього оплат на пінкой, що я виписала, потрібно буде сплатити депозит, який потім повернуть. Комісія за продаж, а вона рахується, ціна в лістингу плюс плата за доставку. Це все множиться на 15%. Тобто комісія за продаж на пінкуль вартує 15%. Є окрема комісія за обробку платежу. Окремо теж про неї нічого не написано. Вона вказана в формулах, але думаю, що це не сильно велика якась сума, але вона є. Додатковий податок Тайваню 5% із продажу. Тобто 5% в будь-якому випадку з вас будуть знімати як податок до Тайваню. Ще що важливо: доходи майстрам поза Тайванем перераховують через Pioneer та PayPal. Застава після відкриття, гарантійний депозит буде повернено після розірвання угоди з компанією. Тобто, якщо ми продаємо з України, то нам ще потрібно порахувати, скільки будуть коштувати послуги PayPal, компанії з прийому PayPal в Україні. І а, рахуємо. Що коштує продавати, скільки коштує продавати на Пінку? Депозит потрібно сплатити. Комісія за продаж потрібно сплатити 15%. Комісія за обробку платежу потрібно сплатити. Додатковий платіж, податок до Тайваню 5% потрібно сплатити. Послуги за прийом PayPal, тобто окремо за вартість PayPal і окремо за вартість, скільки приймає, коштують послуги самої компанії по прийому PayPal. І заставу після відкриття чи після розірвання договору гарантійний платіж цей буде повернено, але його потрібно мати, щоб я так розумію, на перших порах сплатити. Ось така вартість продажу на пінкуй. Друзі, якщо вам цікаво ще ще порівняти ЕЦІ з пінкою, то напишіть, зроблю таке порівняльне відео. Ще цікавий абзац. Пінкой стягує комісію за транзакцію за кожен успішно завершений продаж. Комісія за транзакцію включає комісію за продаж і комісію за обробку платежу. Як розраховується комісія за транзакцію, у них в прикладі написано: це ціна в лістингу плюс плата за доставку помножена на 15% плюс 15 NT. Енті тем. Вони показують, що це вартість доставки. Але вартість доставки, ми на даному етапі, з України ми не користуємося доставкою, яку буде надавати Пінкой як маркетплейс. Тобто ціна, на мій погляд, по доставці, не зовсім доречна для України. Ось такі розрахунки. Друзі, якщо вам потрібна допомога, якщо вам цікаво прочитати про Pinterest, про Etsy, завітайте до мого etsy магазину How to Sell Crafts. З вами була Прохорівська Світлана. А якщо у вас є запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!